Упродовж цієї доби окупанти тричі порушили режим припинення вогню. Поблизу Лебединського ворог стріляв зі стрілецької зброї, а біля Авдіївки застосував ручний протитанковий гранатомет. Ці обстріли не становили загрози, тому вогонь у відповідь українські військові не відкривали. Ще один факт порушення режиму зафіксували уздовж лінії розмежування неподалік Мар'їнки та Авдіївки. Там пролітав ворожий безпілотник. Його подавили засобами радіоелектронної боротьби. Бойових втрат з боку наших воїнів немає. У районах уздовж лінії розмежування сторін саперами ДСНС розміновано майже 13 гектарів території та передано на знищення 64 вибухонебезпечних предмети. Для мінімізації наслідків артилерійських обстрілів попередніх років рятувальники об'єднаних сил проводять роботи з відновлення пошкоджених житлових будинків та об'єктів інфраструктури.